Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Сказав Господь: «Чому ви мене звете Господи, Господи, а не робите, що я кажу? Кожен, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, скажу вам, на кого він схожий? Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. А як настала злива, і води натиснули на дім той, але не могли його захитати, бо він був збудований добре, той же, хто слухає і не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі без підвалини. Води натиснули на нього, і він відразу завалився, і руїна того дому велика». Коли Ісус скінчив усі ці слова до народу, що слухав його, війшов у Капернаум. У Капернаумі, в цьому місті апостола Петра, Ісус дуже часто буває. І ми чуємо в цій сьогоднішньому Євангелії, наче Ісус в дорозі до Капернауму виголошує своїм учням в дорозі, щоб піти додому до Симона, в дорозі до цього особливого місця, де Петро буде визнавати, що любить Ісуса, незважаючи на те, що зрікся його. Ісус виголошує цю науку, це повчання до учнів. Цим самим запитанням, яке сьогодні Ісус ставить нам у Євангелії, чому називаємо його Господи, Господи, але не живемо його словами, є запитанням до учня, щоб не спровадити життя Ісуса тільки до якогось зовнішнього культу чи до зовнішнього почитання. Літургія, Євхаристія, таїнства є необхідні, тому що є знаками, які виражають нам, допомагають нам виразити єдність з Ісусом. Від них розпочинається, і неначе цим визнанням, «Ти є моїм Господом». Але правдивість цих слів, цього визнання, яке ми творимо, молячись Євхаристією, літургією чи таїнствами, правдивість цих слів є наше щоденне життя, наше крокування за Ісусом, наше наслідування Його. Тому запитую також сьогодні і нас. І ніхто, напевно, не почувається без вини, тому що часто буває так, що чуємо слова Ісуса, але насправді не виконуємо, не втілюємо в життя. А часом навіть боїмося визнати, що Ісусе, слова, які говориш, сьогодні промовив, це і саме слова до мене. Слова, які відносяться до моєї ситуації, до мого життя. Тому друге, що Ісус сьогодні запитує, якою людиною, чи ти є насправді мудрою людиною, мудрим моїм учнем? Будуєш свій дім, тобто твоє життя, але чи я є фундаментом, тобто підвалиною, яка буде тримати твій дім? Чи я є той, на котрому будуєш, тобто на чийому слові, прикладі, допомозі, раді будуєш твій дім? Чи радше будуєш дім, але не береш під увагу Господа? І тому, коли приходять ззовні різні катаклізми, різні труднощі, не дивимося, що цей дім, як хвилі, про які розповідає Ісус, починають надходити, і цей дім починає руйнуватися. Євангелист Матей буде говорити про будування дому на камені і на піску. Євангелист Лука пригадує нам інше. Будуємо дім, але чи Ісус є підвалиною мого дому? Чи є фундаментом, на якому тримається мій дім? Моє життя, моє свідчення приязні з Ісусом.
Господи Ісусе, часом у розгубленості забуваємо приходити до Тебе, щоб питати про Твоє Слово. Однак на Тобі будуємо наше життя. Дай нам це постійно пам'ятати, щоб не засоромитись, коли прийдемо до Тебе і будемо вдивлятися в Твої очі. Щоб ми не були тільки ті, хто устами вимовляють молитви, устами призивають Тебе Господом, але своїми вчинками відрікаємося Тебе. З'єднай, Господи, наші думки, наші слова з нашою силою і з нашою працею. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.